Усім привіт, друзі! Біля мікрофона Роман Кривець, програма Жаба та Гадюка. Традиційно у цій порі ми з вами обговорюємо найважливіші політичні події тижня. Ну і серед іншого ми змож, можемо з вами обговорювати якісь такі більш стратегічні речі, які там тривають, не знаю, місяцями, роками. А ну і також, десь колись я з вами ділюся своїми політичними інсайдами. От перед ефіром. Перед записом цього випуску я у редакції Радіо НВ зустрів Сергія Притулу і тролив його за назву партії 24 серпня, так буде так називатися його нова партія. І е там ж зараз багато хто сміється, що треба було назвати 3 сентября. Але він каже, що от така назва запобігає зазіхати на святе. От. Ну окей, хай буде. Е, перейдемо, врешті, до головних подій. Перейдемо до головних подій тижня поки що. Як я кажу, у Верховній Раді зараз все досить складно, в уряді так само. Ну, складно через те, що карантин, мало інсайдів. Але все ж таки, давайте. Трошки з вами буду розбиратися. Е, почнемо із головних все-таки новин, які відомі. Вночі, 10 лютого, на трасі Чугуєв-Мартове, це Харківська область, е, автомобіль збив насмерть чоловіка. І на місці ДТП знайшли номерні знаки з кортежу бізнесмена Олександра Ярославського. Наші джерела кажуть, що за кермом міг бути сам Ярославський, тому що він любить керувати автомобілем сам, але, але ми не можемо. Ну, стверджувати на 100%, що це правда, і того ми не подаємо цю інформацію як доконаний факт. от Є таке припущення. У компанії Ярославського вже спростували, що він був за кермом. Вони кажуть, що керував автомобілем один із водіїв компанії Ярославського. от І взагалі, хто, хто такий Ярославський, в двох словах, напевно, варто пояснити, це дуже. Доволі крупний бізнесмен, який досить впливовий в харківському регіоні, він власник футбольного клубу, клубу «Металіст», ви його можете знати власне через спортивні змагання. Так? З офісом президента в нього так само були наші вибудовані контакти, тому що коли тільки-тільки з'явився коронавірус, коли тільки-тільки грохнула коронакриза, Володимир Зеленський Зеленський збирав в офісі президента найбільших бізнесменів нашої країни. Серед них там був Коломойський, Ахметов, хтось був від Пінчука, хтось був від Новинського. Ну, словом, дуже багато людей було в одному приміщенні, і серед них був Ярославський. По суті, така ідея була в Зеленському, що олігархи мають. Допомагати під час кризи державі, і кожен має там, в своєму регіоні робити все можливе, щоб допомагати країні боротися із коронавірусом. І Ярославський, по суті, відповідав тоді за Харківський регіон, за Харківський регіон у боротьбі із коронакризою. Е, наскільки я знаю, в нього ну, були якісь вибудовані контакти із заступником голови Офісу президента Кирилом Тимошенком. Е, Кирил Тимошенко. Відповідає за регіональну політику в офісі, і серед іншого він відомий тим, що курує такий великий проект президентський, який називається Велике Будівництво. Так от, до поліції подзвонив чоловік, який повідомив, що став учасником ДТП біля Мартового, і що прийде до райвідділку дати свідчення, але наразі так і невідомо чи дав він свідчення. Можливо, я пропустив. Слідчі Нацполіції вже відкрили кримінальне провадження і винуватцеві загрожує від 3 до 8 років ув'язнення з позбавленням права керувати авто строком на 3 роки. Найцікавіше, що Ярославський сьогодні у день полетів чартером з Харкова до Лондона. Національна поліція, вже після того, як він полетів, по суті, чекає його на допит, так, щоб він дав свої свідчення через можливе, можливу якусь причетність до скоєння ДТП. От, до речі, якщо ми говоримо про Харків, то 11 лютого якраз. Я так розумію, завтра в п'ятницю, а ви слухаєте цю програму в п'ятницю, записую я на день вперед. 11 лютого має відбутися виїзне засідання засідання Ради національної безпеки у Харкові, так, у місті Ярославського, таке співпадіння. Але у ну, Харкові є інші такі відомі бізнесмени і політики. Вже я, я бачу, що Даніло прокоментував, що вони будуть робити в, у Харкові. От одним із основних питань, яке буде розглядатися на виїзному засіданні РНБО, буде питання про ризики для морського судноплавства України у зв'язку з намірами Російської Федерації перекрити під приводом проведення військово-морських навчань районів Чорного та Азовського морів. От. Це питання. Невідкладне, але якщо ми вже почали говорити про інших крупних бізнесменів, відомих людей Харкова, то є й такий чоловік, якого називають Євген Мураєв. От його так звуть. Євген Мураєв це колишній. Народний депутат. Якщо ви пам'ятаєте, МЗС Великої Британії раніше зробив велику заяву, що Москва хоче шляхом агресії змінити владу в Україні, і Кремль як як потенційного кандидата розглядає колишнього народного депутата Мураєва, от як таким ну, головою уряду. От я так розумію, і з цієї заяви. І за даними МЗС Сполученого Королівства, російська розвідка. Підтримує контакти з іншими українськими політиками Азаровим, Сергієм Арбузовим, Сівковичем та Клюєвим, які переховуються в Росії. Стосовно РНБО не дарма я це все згадую, тому що зараз в Куларах гуляють різні версії, що можливо найближчим часом Рада національної безпеки введе санкції на телеканал наш, яким володіє Мураєв. В одному з ефірів Жаби та гадюки» я вже. Повідомляв, що СБУ збирає дані для РНБО про діяльність цього каналу, вони підозрюють, що цей канал займається пропагандою, і розповсюджує е, такі, знаєте, проросійські наративи. Е, коли представників, до речі, ОПУ з журналісти запитували про заяву британської розвідки, е, про Мураєва, так, то такий радник Андрія Ярмака, Михайло Подоляк заявив, що е, якщо не упереджено подивитися на повідомлення з Британії, то треба буде визнати. Вони не сказали нічого такого, що українці самі. Не розуміли про частину політичного спектра в Україні, казав Михайло Подоляк. А, ось, значить, така історія про головні події тижня і про підготовку президента Володимира Зеленського до другого терміну. І трошки поговоримо нарешті про партію Голос після паузи. Друзі, програма Жаба та Гадюка біля мікрофона Роман Кравець. Ми вже з вами поговорили про виїзне засідання засідання Ради національної безпеки. Про е, можливі санкції щодо каналу наш у найближчому майбутньому. І, звісно ж, я вже трошки вам розказав про е, ДТП в Харківській області е, за участі автомобіля з кортежу бізнесмена Олександра Ярославського. Ще одна дуже важлива історія, яку ми будемо з вами ще дуже багато разів, напевно, обговорювати, це е, це. По суті, історія про нормандський формат, історія про війну і мир. А, минулого тижня до України приїжджав президент Франції Макрон. Він зустрічався із президентом України, з його оточенням. В офісі кажуть, що все гарно пройшло. Вони дуже задоволені, як зазвичай. І, але там була дуже така. Дивна історія, тому що, якщо ви пам'ятаєте, перед цим, перед зустрічю з Зеленським, Макрон зустрічався із Путіним. Я думаю, ви всі бачили цю картинку, як цей величезний стіл, де одне навпроти одного сидять Путін і Макрон. Дуже багато було мемів з цього приводу. І після цієї зустрічі французькі медіа почали давати дуже дивну, скажімо так, інформацію, що Макрон, нібито це. Пише Лефігаро, що Макрон розповідав журналістам після зустрічі з Путіним, що однією з тем перемовин з російським президентом була ідея фінляндизації України, тобто закріплення за нею позаблокового статусу. Коли Макрон був в Україні, він всю цю інформацію заперечив. Я запитував скажімо так, керівний склад офісу президента чи Зеленський говорив з Макроном про цю історію про фінляндизацію. Та ну чи взагалі це щось таке десь обговорюється? Реально ну наші заперечують, кажуть, що це все фейки. І дай Бог, аби це були фейки, а не вийшло, знаєте, як потім із ДТП Трухіна. А під час запису нашої програми зараз Андрій Єрмак, голова офісу президента, перебуває в Берліні на зустрічі радників країн нормандського формату, а, куди входить Німеччина, Франція, Росія та Україна. І результати, напевно, вже будуть після запису. А, ви вже напевно їх прочитаєте в новинах без мене. Але з чим Єрмак їхав у Берлін? Його головна задача зараз поволі рухатися в питанні перемир'я, в питаннях законів. І він дуже хоче підняти тему розблокування обміну. Обмін треба розблокувати категорично, тому що Москва тримає наших людей в заручниках. Ну і загалом, як я вже говорив в попередніх. Програми Жаба та Гадюка, що Зеленському дуже важливо дати відповідь на питання суспільства: то що у нас з миром. Тобто, якщо ми не можемо закінчити війну, то це треба так само суспільству пояснити, тобто знайти дуже чітку відповідь, чому ми не можемо цього зробити, або ж принести мир в Україну. Для нього це дуже важливо. До початку виборчої кампанії, тому що очевидно, що Володимир Олександрович Зеленський збирається йти на другий термін. І його оточення каже: ну, що для нього це найбільш болюче питання, тому що Зеленського там важко. Буде критикувати в його особистій, ну, тобто його дуже важко буде, скажімо так, конкурентам мочити у його якійсь особистій корупції. Та, а, потім, ну, Найбільш така вразлива історія, вважаю, Офіс Президента, це питання миру, тому що ти критикував Порошенка, що він не може зупинити війну. А чому ти не можеш? Скільки це ще буде тривати? Е, ну я думаю, що оскільки це топова тема року, оскільки ми зачепили вже президентські вибори. Варто вже проговорити, як Володимир Зеленський готується до президентських виборів до другого терміну. Так, Зеленський ж ніде офіційно не заявив, що йде на президентські вибори. Це досить логічно. Як каже Ігор Коломойський, що якщо зараз Зеленський не ну, Зеленський зараз не може сказати, чи йде він на президентські вибори, чи не йде, і це правда. Тут є кілька нюансів. По-перше, це була його президент перед, ну, якби перед виборами, він обіцяв, що йде лише на один термін, це було прописано в його президентській програмі. А друга історія, що ну, якщо він скаже зараз, що там не йде в президенти, то ну, не є велика ймовірність, що ну, як керувати взагалі. Офісом президента, Верховною Радою, Кабміном, регіонами, губернаторами всі почнуть шукати для себе якісь політичні шляхи, розбіжуться. І щоб просто втримувати цю владу, він так само не може зараз сказати, що він там, умовно кажучи, не йде. Ну і ще, я думаю, є проблемка соціологічні дослідження. От за даними соціологічного дослідження КМІС, яке було проведене в кінці січня, близько 62,5% респондентів не підтримують, щоб Зеленський влатувався на другий термін. Але до виборів ще достатньо далеко. Вони відбудуться у березні 2024 року, і можна до цього часу багато що придумати. І справді в офісі президента достатньо серйозно говорять про вибори і президентські, і парламентські. У попередній, до речі, програмі я говорив про ребрендинг слуги народу. Я дуже здивувався, що голова фракції, перепрошую, голова партії, не фракції, голова партії Олена Шуляк, е, яка в інтерв'ю Радіо Свобода заявила, що зараз ніхто не говорить про нову назву партії. Тож не хочу нікого ображати, але з цього приводу маю дві тези, було б коректно відреагувати. Ну, перше, що ми поговоримо з пані Оленою на, на цю тему про зміну назви партії наступної весни. Друге, якщо представники офісу президента слухають нашу передачу, то будь ласка, поінформуйте голову своєї ж партії. Це було би дуже добре, а не тільки діліться а, з нами. Так, от, за даними двох високопоставлених співрозмовників, питання президентських виборів кілька разів уже обговорювалися на брейнштормах за участі президента Андрія Єрмака, заступника голови офісу по регіональній політиці, яку я вже згадував Кирило Тимошенко, куратора великого будівництва Юрія Голика, голови фракції Слуга народу Давіда Рахамії, віце-спікера ради Олександра Корненка та голови партії Слуга народу Олени Шуляк, ну, судячи з офіційної позиції, шуляк, не впевнений, що вона бере участь у всіх брейнштормах. Про підготовку до виборів зеленського ми поговоримо після паузи. Друзі, біля мікрофону Роман Кравець, програма «Жаба та Гадюка. Говоримо з вами про підготовку Зеленського до президентських виборів. Зеленський ще не почав формувати свій виборчий штаб. Вибори, я нагадаю, президентські відбудуться у березні 2024 року. Я пам'ятаю, що, наприклад, його попередник Порошенко він уже почав формувати свій виборчий штаб ще у 2017 році, і вже тоді працював над різними стратегіями виборчої кампанії, йому допомагав в цьому політтехнолог Ір Гринів. Пам'ятаю, що в нього вже наперед була заготовка цього штабу. В тому штабі був Ковальчук Віталій, який, зрештою, був керівником його штабу під час президентських виборів, там був політехнолог Гринів, якого я згадував, Турчинов, тодішній секретар Ради національної безпеки, тодішній голова офісу адміністрації президента, перепрошую, Ранін, ну і решта. Вибори у вибори уже з офісу президента активно я бачу, включається Кирил Тимошенко. В офісі Тимошенко, як я казав, займається координацією голів-ОДА. Тож за рахунок своєї компетенції, ну і за рахунок свого впливу на регіони, свої зв'язки із регіонами з регіональними елітами через велике будівництво, вже в березні він Тимошенко почне формувати. Та, я так розумію, регіональні команди під майбутні вибори. По суті, він починає збирати людей по різних областях під вибори. І поволі якось буде розгортати вже штаби на місцях. Наші джерела говорили, що прямо з березня має початися якесь оце розгортання штабів, але я не зрозумів до кінця, як це має відбуватися. Тому що, ну, як на мене, це дуже рано і це досить складно. А, тому я ще чув, що до виборів будуть якось задіяні, звісно ж, голови ОДА. А, можливо, вони будуть керівниками обласних штабів. А, і... Е Крім підготовки, скажімо так, на регіональному рівні, заступник голова Офісу Президента він ще курує перезапуску цих двох державних каналів. Ми вже багато про це говорили: телеканалу Рада та телеканал-ДОМ. Телеканал Рада. Отримав там дуже велике фінансування, більше трьохсот мільйонів гривень, майже 400, якщо навіть не помиляюсь. На цей рік він телеканал Рада тепер не буде просто транслювати раду. Він уже стає таким інформаційним телеканалом. І канал Дом він буде більш таки розважальний, але серед іншого там будуть якісь поодинокі політичні шоу. Активність Тимошенка може пояснюватися двома причинами: по-перше. Йому треба бути близьким із Володимиром Зеленським, він хоче втримати свою особисту лояльність першого, першої людини в країні. І зважаючи на те, що в нього не дуже гладкі стосунки із керівником Офісу Андрієм Єрмаком, от йому треба показувати свою ефективність. А, і друга історія, що Тимошенко, я так бачу, так? Відчуваю, я, я ділюся з вами не інсайдами, а своїми відчуттями, переживаннями. Що Тимошенко хотів бути би керівником виборчої кампанії Зеленського на президентських виборах 2024 року. От я навіть чув від деяких людей із команди президента, що ну, от, це не, ніде не прописано, ніде не проговорено до кінця, але навіть по відчуттях у команді вони розуміють, що Єрмак, скоріш за все, буде керівником виборчого штабу Володимира Олександровича. А рулити кампанію може в цьому напрямку Кирил. Він такий, ну, він насправді ефективний менеджер. От. Як би, я, там, як би ми до нього там не ставилися, але Кирил справді е, достатньо ефективний як менеджер, е, давайте поговоримо про причини, чому Зеленський йде е, е, на вибори. Це так само важко, важливо розуміти. От, це в першу чергу оточення. От, воно його спонукає на вибори. Офіс президента, Камін, Верховна Рада. Е, туди ж прийшли люди. Без допомоги Зеленського, які б ніколи не прорвалися у велику політику. Це вчорашні ноунейми, ведучі, фотографи, працівники Санаханту. Вони в одну мить стали почесними гостями на державних заходах, концертах Монатіка, посидя... монаті, сидять у ВІП ложах футбольних матчів. Цього раніше всього в них не було, а зараз вони це отримали. Дуже важко від цього відмовлятися. І взагалі влада, судячи, ну як я бачу з боку, величезний наркотик. Друга історія це. Що ну зрозуміло, що Зеленський тримає контроль над політичними, економічними, правоохоронними блоками, і це дозволяє, дозволяє йому та його людям почуватися у безпеці. Тож чому оточення глави держави цілком і повністю та, підтримує Зеленського бажання зберегти владу? Вони хвилюються. Не тільки за свого керівника, але й за своє власне майбутнє. Питання виборів стосується не лише ж безпеки Зеленського, воно стосується виборів, воно стосується безпеки Єрмака, Тимошенка, Девіда Арахамії, і інших близьких до президента людей. Якщо Зеленський втратить свою посаду, існує велика ймовірність, що будуть відкриті там, різні провадження різними правоохоронними органами. І там підозри можуть стосуватися, там, наприклад, це я зараз уявляю з вами проєкт, ну, таку. Це лише уява, скажімо так. Як приклад, підозри можуть стосуватися проєкту Велике Будівництво. Якихось е, зарплат в конвертах е, депутатам, е, Вагнер Гейту, ну, багато підозр можуть накліпати. Тож, якщо раптом Зеленський справді захоче повернутися після президентства, президентства в 95-й квартал, е, у що навіть не вірять у кварталі, то досить можливо, що Зеленському доведеться витрачати час не на творчість, а на допити. Зеленський, е, е, по суті, Ще одна причина, що він увійшов в історію як людина, яка змогла б відправити у небуття усіх старих політиків. Так? От, Тимошенко, Порошенко, Бойко, вони мають. Дуже малі шанси повернутися до якоїсь такої реальної влади, до президентства в першу чергу. І якщо він не наважиться на другий, на другий термін, у них з'явиться хоча б гіпотетичний шанс на своє повернення. Це значить, що він ну, цю перемогу свою знехтував. І інша причина, чому Зеленський змушений готуватися до виборів, сигнал усім елітам. Що він у справі. Далі поговоримо про Зеленську. Я дуже хочу, хоч трошки про партію голос, поговорити після паузи. Друзі, біля мікрофона Роман Кривець, програма Жаба та Гадюка. Ми тут з вами вже говоримо про те, як Володимир Зеленський змушений готуватися до президентських виборів. А, ну, є кілька причин, як я казав, найважливіше з них це, звісно ж, безпека. Тому що ну, є велика ймовірність того, що Зеленському, після того, як він тратить владу, доведеться ходити на різні допити. Я перераховував причини у попередній частині. А досить важливе питання полягає не лише в тому, як йти на президентські, як провести вибори, а з чим іти на ці вибори. У 2019 році Зеленський не давав якихось конкретних обіцянок, якщо ви пам'ятаєте. От. І запит виборців був тоді досить інший. Ну, тобто він відрізнявся значно, як зараз. Тому що люди прагнули покарання старим елітам, від яких народ втомився, і в яких вже давно розчарувався. І тому оцей образ такого чувака, який всіх тролить, який знущається над старими елітами. Такий, знаєте, народний месник. от... Це правда подобалось людям, і меседж зробимо їх разом. Цього було цілком достатньо у 2019 році. Зараз Зеленському значно складніше, тому що він президент країни, він відповідає не тільки за безпеку і міжнародку, за великим рахунком, він відповідає і за Верховну Раду, і за уряд, тому що це все його люди. І через це буде змінюватися й образ. Я з того, що чув, то от з нього будуть ліпити, такого, знаєте, образ такого сучасного господарника. Слово господарник зараз має якусь таку негативну конотацію, Але ну, він такий буде, типу, як Цео, як керівник країни, який нарізає знаєте, задачі, і люди їх виконують. От. Якось так. І, як я казав, Дуже важливо Зеленському дати відповідь на компанію на, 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 на питання про війну. Тобто, це треба або домовитися якось, або ну якщо не можеш нічого зробити, то треба дати чітку відповідь, чому. Треба пояснення це людям дати. І друга історія, яка буде грати, скажімо так, на, на користь Зеленському. Ну зрозуміло, давайте так, що велике будівництво – це мови нема, та, дороги робляться, це так само будуть про це говорити. Але, але значний меседж, значну тему, яку будуть використовувати, це, звісно ж, закон про олігархів, який почне свою дію в травні 2022 року. Таким чином, оцим законом, Зеленський хоче показати виборцям, що він може поставити олігархів на місце. От. Так що така історія. Тепер поговоримо А, ще діджиталізація. Не можу оминути цю історію, тому що головне питання, чи будуть вибори в смартфоні зараз. Дуже багато людей мене про це запитують. Я знаю, що в офісі президента була якась кілька, кілька місяців тому нарада. Там дуже серйозно піднімали цю тему. Зеленського на цій нараді не було. Міністра цифрової трансформації так само, але я так розумію: на рівні заступників про це обговорювали. Логічно, що влада дуже би хотіла. Щоб вибори прийшли в смартфоні в тому числі, тому що так підтягується молодь, яка не голосує за Бойка, за Тимошенко, за Порошенка. Вони в більшості своїй будуть підтримувати Зеленського, тому що він більш сучасний може пожартувати якісь відео, записати ненапряжні. От, Його конкуренти поки що такого не вміють. І з того, що я чую від різних людей, що насправді. Провести вибори в смартфоні, як би влада цього не хотіла, дуже, дуже складно. Питання полягає в тому, що треба змінити, внести зміни у виборчі у виборчі кодекси. Через ЦВК треба пройти всі процедури. А ми вже говорили, що ЦВК це не так просто. Я пам'ятаю, це Зеленський змінював ЦВК після того, як він прийшов до влади, але там. Влада нині називається ЦВК про Богданівським, тому що тоді голова офісу був Богдан, і він менеджерив склади ЦВК. Ну і що? Там далі, якщо ЦВК це не робить, треба буде міняти склад ЦВК через Раду. Словом, дуже-дуже багато нюансів. Імовірність того, що вибори будуть проходити в смартфоні, дуже низька. Можливо, якийсь тестовий тестовий варіант вони для себе придумують. Тому наразі пенсіонерам будуть роздавати телефони з інтернетом. Туди Зеленський буде, як, як ми вже бачимо, закидувати якісь відосики і комунікувати із старшим поколінням у такому, у такому форматі. Ну, Щоправда, як я бачу, у старшому поколінні було б добре пенсію підняти. І голос. Я дуже хотів поговорити з вами про голос. На жаль, дуже мало часу, але в двох словах. Всю ми всі ці і знаємо цю історію, що голос розпала, розпалася по суті на дві частини. Одна частина орієнтується на Кіро Рудик, інша частина, де Устінова, Юрчишин і решту називається це. Вони навіть сформували свою групу, яка називається справедливість об'єднання, парламентське об'єднання Справедливість. Там 11 членів. У групі Кіро Рудик 9 членів. От вони роз'єдналися минулого року. Не будемо вже власти цю історію, тому що після того, як Вукарчук пішов із Верховної Ради, як він склав свій майндат, у партії почалася така велика якась боротьба за лідерство, і вони на цьому фоні в тому числі посварилися, тому що Кіра Рудик досить. Як її звинувачують, скажімо так, у групі справедливість вона почала себе вести як диктатор, всю партію брати під себе, і ця група справедливість якби критикувала ці дії, і так само хотіла брати участь у керуванні управлінні партії? От так вони розійшлися. І зараз, за нашими даними, в них відбувалися переговори про воз'єднаню, щоб досидіти просто. У Верховній Раді от, от, от оцей Оце скликання парламенту, щоб, по-перше, виборців своїх заспокоїти, по-друге, перестати одне одного вбивати медійно. І, судячи з усього, вони знову почали сваритися, тому що Кіра Рудик почала дуже багато зближатися із Порошенком. Зокрема, вона була у Жулянах, його зустрічали, і на з'їзді партії Удар. От такі справи. Але насправді проблема партії голос значно глибша, і вона криється в тому, що не може бути партія Вакарчука без Вакарчука. І велика ймовірність того, що, по суті, Вакарчук її створив, і по суті, він її вбив. І велика ймовірність, що у наступному парламенті ми не побачимо цих людей, тому що хтось хоче з Порошенком, я так бачу, бути хтось. Піде взагалі з політики, а хтось э, піде в інші партії, як, наприклад, 24 серпня. Дякую, друзі, що залишалися з нами. Слухайте нас і пишіть, до речі, теми, які ви хочете, щоб я з вами тут проговорював. До побачення. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.